Доброго ранку, шановні мої підписники. Канал Бессарабія «Аграрне життя». Знову понеділок, знову на роботу, знову треба працювати. Заїхав на ріпачок. Не знаю, зараз він мені прям настрій підняв, тому що я зайшов. Цвітіння набуває фази максимальної. В мене зріст 1,80 м, він вже вищий за мене. Я вже тут не можу не пройти нічого. Ось, дійшов до міжряддя, мама рідна, болото. Що таке? Ох. Сьогодні робимо такі роботи в рослинництві, як захист пшениці фунгіцидом. В нас зараз четверте межвузля, скоро вже буде прапорцевий лист. Працюємо тібуканазолом, працюємо карбамідом, мочевиною. І інсектицидом, фастаком, 100 грам. Тібуканазолом літрою, 250-м тібуканазолом, літр на гектар ставлю. Фастака ставлю 100 грам і 10 кілограмів карбаміду. Захищаю сьогодні ще ярий ячмінь. Захист фунгіцидний, тому що є невеличка площа під ярим ячменем. Та іржа пішла. Рінхоспоріозу не бачу, гельмінтоспоріозу, плямистостей немає, а іржа страшна на листях. Купив в цьому році новий фунгіцид, ще ніколи його не брав. Байерівський фунгіцид, називається Зантара Квантум. Майже як діючі речовини, як в авіаторі, тільки ще концентрація менше. Пропіоканазол, біскафен і ще одна діюча речовина, третя. Тож авіатор вирішив накрити ярий ячмінь цим фунгіцидом. І роблю таку роботу в господарстві, як сію демо ще, демо фірми Red GT. 12 гібридів на випробування. І сьогодні ми висаджуємо розсаду томата. Висаджуємо сьогодні асвон. Хто не знає, що таке асвон? Асвон – це томати японської фірми Саката. В них дуже властивості солодкого томату присутні. Він росте в відкритому ґрунті, але дуже солодкий. В першу чергу хочуть купити асвон. В нас на Бессарабії він виходить непоганий за смаковими якостями. Дуже такий непоганий. Висаджую розсаду ще. Ну, заїхав на ріпачок, і він мене радує. Радує. Мабуть, вже в кінці тижня буду працювати останній раз. Ну, не останній, а по плану в мене ще захист ацетаміприд, та буду ще робити Аканто Плюс, купив в нормі 0,7 на цей ріпак. Не знаю, всі коментують, сміються, кажуть, що ти на нього ляєш і ляєш, скільки він має дати врожай. Ніколи, казав, вже не займався ріпаком, але хочу зробити з нього, зробити все по технології, хочу вкласти. Помімо того, що вкладаю сюди душу свою, свою працю, та й хочу зробити це все так, як треба це робити. А потім порахуємо, звичайно, рентабельність, економічну ефективність, ціна, яка буде, то і вирішимо, треба цим займатися чи не треба. Поїхали далі. Ось доїхав до теплиці. Ось це наша розсада. Ось так виглядає розсада, котру ми зараз висаджуємо. Розсада готова до висадки, коли ти підходиш до чарунки, дістаєш її з чарунки. І неважливо, що вона не така висока, вона не має бути високою. Вона має бути з розвиненою кореневою системою. І якщо коренева система повністю заповнює чарунку, то вона виймається без проблем. І отак.
І отак вона виглядає. Зараз ми її висаджуємо в відкритий ґрунт. Ось такий освончик. Розсада здорова. Листя забарвлене зеленим кольором. Чисте, без патогенів, без грибку. Перед висадкою обробляю обов'язково фунгіцидним протруйником. Той, протруйником кажу. Фунгіцидом обробляю. І, звичайно, Мегафол, Радіфарм, якийсь даю азоксістробін або квадріс, або кустодію. Тож потім отримуємо ось таку розсаду. Їдемо далі. Доїхав я до своїх хлопців, які працюють ярий ячмінь фунгіцидом з карбамідом. Покажу вам зараз розвиток ярого ячменю. Ось так. Ось так ми працюємо, вже неоднократно знімав відео. Бочка 3 тонни доставка води. Тому що сьогодні 10-тонну бочку забрав на висадку розсади томату. Спочатку, ніж посадити, треба нарізати луночку і залити водою. Тож сьогодні поставив 3-тонну бочку на перевозку води. 3-тонна бочка в нас стоїть на маточному розчині. Хлопці готують розчин. І ось він, наш ярий ячмінь. Таке забарвлення. Оба! Бачимо. Це вже не бура плямистість, це вже в нас сетчата п'ятнистість. Гельмінтоспоріоз. Гельмінтоспоріоз. Тож, хлопці, я розумію, що багато дивляться людей, для яких ця інформація геть даремно не потрібна, але хто не розуміється геть на фунгіцидному захисті, обов'язково дивіться свої поля, ячмінь, обов'язково. Якщо є п'ятнистість, то їдьте і працюйте. Ось ще бригада, що працює тебуканазолом, фастаком і карбамідом. Подвоз води, маточний розчин. І далі їдемо заправляти оприскувач. А оприскувач у нас стоїть на іншій стороні поля. Скоро вже обід. Хлопці пообідають і будуть продовжувати працювати. Такі справи. Продовжуємо працювати. Зараз вам показую такий процес, як подача води в бочки в розсадопосадочну машину. Розсадопосадочна машина, вона в нас старенька, грошей ще на нову не заробили, але виручає. Ми нею, звичайно, не саджаємо касетну розсаду. Ми саджаємо касетну розсаду вручну. Як би це не звучало огидно, але так, ми саджаємо касетну розсаду вручну. Але сподіваюся на те, що рано чи пізно ми заробимо на хорошу розсадопосадочну машину. Хоч двохрядкову, та будемо висаджувати все це автоматично. Проходить це таким чином. Машина проходить з водою, маркірує слід. Трактор йде, подає воду в рядочок. І вслід за трактором йдуть дівчата. Спочатку хлопці на тракторі розвозять розсаду по полю. Розкладають, слідом йдуть дівчата і саджають близько
три або чотири рядочки. Попереду йдуть, розкладають, і другі йдуть і саджають, прикопують. Потім розсадопосадочна машина розвертається і зверху знову проливаємо все водою. Звичайно, проще запустити зрощення, але це зараз коштує сотні тисяч гривень. І поки площа невелика, поливаємо самою машиною розсадопосадочною. А потім, коли вже все висадимо, тоді будемо все це монтувати крапельне зрощення або пустимо дощувальну машину, щось одне, чи друге. Ну, в общем, ось так проходить процес посадки розсади. Тож, якщо не жалко, не скупіться на лайки, на коментарі. Це Бессарабія. Ми працюємо. Рядочки, схема посадки 1,40 м. Рядочок від рядочка на 1,40 м. Густота посадки, шаг посадки 22 см. 24. Ну, дівчата вже руку набили, тому саджають, наче як сівалка. Все точно йде гарненько. І зараз я вам продемонструю, як йде після посадковий полив. Ось таким чином. Перебили. Богуслав працює. Такий фон у ячменю. Ось такі поля. Зараз хлопці будуть дозаправляти, щоб готувати новий розчин. Це канал Бессарабія Аграрне життя. Обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Це дасть змогу каналу розвиватися. Це дасть змогу каналу вибивати більше його роликів, щоб інші люди теж бачили. Я бажаю всім здоров'я. Пам'ятайте, що все буде Україна.